Клас Людмили Осадчої сьогодні порожній. Звичайні уроки, каже, проводити не буде. Натомість запише відео. Ось ми повторювали периметр, я це все зробила, приготовила, а потім включаю програму, яка дозволяє мені записувати відео. І так, говорить вчителька, готується до кожного заняття. Для уроку математики створила ось таку презентацію. Вартість, ми вже це слово знайомі, це сума, наприклад, цін. Спочатку конспект, потім презентація, потім запис відео, тоді завантажити відео. Потім лише скопіюю посилання і скидаю у Viber. Це займає удвічі більше часу, додає вчителька, але тільки так може чомусь навчити в нинішніх умовах. Така форма дозволяє, наприклад, у вихідні батькам ще раз пройти цей урок. І, звісно, що є консультації по телефону. Такі уроки ефективні, розповідає мама одного з учнів, пані Людмили, Олена Назаренко. Хоча у березні, каже, на старті карантину дистанційне навчання здавалось неможливим. Він зараз сам бере свій телефон, слухає відеоуроки, виконує завдання по цим відеоурокам. І дуже рідко він до мене звертається, коли йому потрібна якась допомога. Там дуже грамотно все продумано. У який спосіб проводити уроки вчителі Свидівоцької школи обирають на свій розсуд, розповідає директор закладу Євгеній Нелін. Зараз ми проводимо навчання в онлайн-режимі, тільки термін проведення уроку, ну, він обмежений рекомендаціями, ну, таки, не більше 20 хвилин. Сам директор навчає дітей у Вайбері. Ви, я бачу, знову всі практично на зв'язку. Навчатися онлайн не складно, говорить школяр Богдан Біляєв, але, каже, хоче до школи. Можна бачити своїх друзів і з ними спілкуватись. Так і легше з вчителями бачитись в школі. Так легше, думаю, навчатись. Заживе спілкування і тато Богдана, але, говорить, розуміє, зараз на першому місці здоров'я дітей. Як вимушена міра, дистанційне навчання – це непогано, але ненадовго. Вчителі виходять на зв'язок, діти займаються, ми дивимося по своєму сину, що це дає свої результати. Повернутися за парти, як розповідає вчителька початкових класів Людмила Осадча, учні мають за тиждень. Тут їх чекають з нетерпінням, адже не всі мають смартфони для освіти онлайн, а педагоги – можливість об'єктивно оцінити знання. Одне діло, коли дитина вдома і постійно там допомагають дорослі, а інша справа, коли вона самостійно сидить у класі, виконує це завдання. Ольга Гуржі, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.